Це слухання, які чимало депутатів назвали шокуючими. А опісля вони ще довго залишалися у залі, міркуючи, як саме можуть допомогти українським дітям. Історії та свідчення парламентарям та чиновникам з Єврокомісії озвучили через відеозв'язок українські правозахисники. 12-річний Олександр з Маріуполя розповів, що у березні 2022-го російські солдати забрали його з мамою з Маріуполя у фільтраційний табір. Там їх розділили, і Олександр тоді бачив свою маму востаннє. Росіяни не дозволили йому подзвонити батькам і сказали, що його усиновить нова сім'я в Росії. Таємне всиновлення допомагає російській владі змінювати імена та прізвища наших українських дітей, змінювати їхню національність та громадянство, і це робить неможливим для родичів знайти їх. За останній рік повномасштабного вторгнення ВГО «Магнолія» отримала понад 2900 запитів про допомогу знайти зниклих дітей. Ця кількість більша за усі 20 років нашої роботи. Майже усі запити до «Магнолії» приходять з окупованих територій чи де ведуться бойові дії. За офіційною інформацією українського уряду, росіяни вивезли щонайменше 16 тисяч українських дітей. Поки що повернути вдалося усього 300. Росіяни розміщують дітей у таборах, санаторіях. І таких, за даними правозахисників, 40. Там їх навчають російські історії, ідеології. Часом ведуть і військову підготовку. Присутні у залі були приголомшені від почутого. Мушу сказати, що це був один із найбільш шокуючих і приголомшливих досвідів, які я мала тут у Європарламенті. Чути про увесь цей терор, який відбувається в Україні, яка межує з моєю, це спустошливо. Усі ми частково відповідальні за те, що відбувається в Україні. Коли Володимир Путін зніс Грозний, ми сиділи, склавши руки. Коли він зніс Алеппо, ми сиділи, склавши руки. Коли Росія вторглася в Крим, ми так само сиділи, склавши руки. Мені соромно за це. Так само, як і вам. Уже зараз потрібно притягати винних до відповідальності, видавати міжнародні ордери на арешт, наполіг юрист, аби російські злочинці розуміли, що цього разу їм не уникнути відповідальності. Такі ж заклики лунали від українських правозахисників. У Єврокомісії запевнили, ведуть роботу з цього питання і виділяють кошти для цього. Посилення міжнародного кримінального суду важливе для вирішення цього питання та зміцнення міжнародної правової системи. Тому Єврокомісія вже надала 10 мільйонів євро міжнародному кримінальному суду після початку вторгнення Росії. Також ми взяли до уваги заклик Європарламенту співпрацювати з українською владою та громадськими організаціями для документації фактів. Днями Єврокомісія оголосила про нову ініціативу з повернення українських дітей, яку будуть імплементувати разом з Польщею. Детальніше роз'яснення, яку саме систему задіють і як вона працюватиме, обіцяють оприлюднити у найближчі дні. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко для єдиних новин, Європейське бюро телеканалу «Інтер».